Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Ми, в принципі, довели нашим партнерам, що ми здатні використовувати їхню допомогу, причому ефективніше, ніж вони самі. Ну, давай так. Я і багато офіцерів ЗСУ спілкуються з нашими закордонними партнерами, в тому числі з представниками дружніх нам країн, військовими. І от вони всі дружно в один голос кажуть, що ЗСУ використовує їхню зброю так, як не використовують їхні власні армії. Ми використовуємо американську зброю краще, ніж армія Сполучених Штатів. Це факт, Матвій, це факт. Ефективність використання протитанкових комплексів «Джевелін» в ЗСУ складає близько 80%. Тоді як в американській армії вона десь на рівні 40%. Ну, іншими словами, з 10 випущених ракет у них 4 влучає, а у нас 8. Чому так? Тому що українець дуже заощадливий, Матвію. Він стріляє тільки тоді, коли він на 200% впевнений, що ця ракета клята попаде в той сраний танчик і знесе йому башту. Ми не стріляємо, якщо ми думаємо, що воно не долетить, чи воно попаде не туди. І тому ми використовуємо їхню зброю краще. І так буде з усім. А коли вони нам передадуть свою авіацію, коли тут будуть літати в нашому українському небі літаки F-16, F-18, повір мені, американські пілоти з Top Gun будуть просто плакати сльозами від розпачу, розумієш? Тому що Top Gun треба тоді буде відкривати не з Томом Крузом, а з, там, не знаю, з якимось українським актором. Там, ну, може, Хлебнюк в його ролі там буде грати, чи Іван Линьо, я не знаю. Тому що Top Gun, от в виконанні ВВС Військово-повітряних сил України, це буде реально. От, і всі інші просто будуть плакати від заздрощів. Так все відбувається. Ну, я кажу це не тому, що, знаєте, зробити комусь приємно в день свята. Ми справді кращі. Ми стаємо кращими, тому що нас до цього змушує наш ворог. Він нам не залишає вибору. Іншому випадку нас чекає повне знищення. І як країни, і як нації. А оскільки ми не можемо зникнути, то зникнуть вони. От і все. У нас дуже простий вибір. Ми маємо, як цей посол наш в Казахстані, да, якому висловили ноту протесту, він сказав, що ми будемо вбивати росіян, маємо вбити їх настільки багато, щоб вони від нас відчепились. І тому ми будемо вбивати рівно стільки і ще в два рази більше, щоб вони назавжди сиділи в своєму барлозі і не могли звідти носа висунути. І що нам робити? Якщо, знаєте, брати моє особисте спостереження, знаєте, схоже, нам, в принципі, не варто було особливо звертати увагу саме на ракети в Білорусі, тому що, ну, знаєте, от інформація про них пройшла десь приблизно тиждень тому, і саме з того ми вважали, що ці росіяни обов'язково з Білорусі ударять цими зенітними ракетами С-300. Ну, але схоже, що ці ракети їдуть не для того, щоб там, ну, не для російських окупантів, а для режиму Лукашенко, тому що, ну, як там, цього хворого диктатора якийсь дивний фетиш на ракетні комплекси, він у росіян постійно випрошує саме якісь там, ну, більш-менш нові ракети, серйозно. Бронетехніку йому не потрібно, артилерію йому не потрібно, ракети йому давай. Ну, цілком можливо, що ці от С-300 йому їдуть саме як оплата, тому що, ну, до цього Лукашенко ж просто віддав доволі багато снарядів і артилерійських систем росіянам, щоб вони обстрілювали наші позиції на сході України. Ну і ж білоруси взялися ремонтувати російський МіГ-29. Ну а так як російський рубль у макроекономічному плані перетворився на туалетний папір, тому й везуть ракети якості валюти. Що стосується більш реальних сценаріїв, ну, знаєте, я особисто був теж сильно вважати, що росіяни вирішать влаштувати якісь, ну, більш-менш, називаємо так, ракетний удар, який підпадає під критерії масованості зранку. Ну, тому що справді 4 кораблі з калібрами в Чорному морі, з яких один там підводний човен, з яких там може вилетіти до 30 калібрів. Ну, от залп доволі потужний. Можна було би цілком припускати, що росіяни спробують підняти хоча б частину своїх стратегічних бомбардувальників Ту-95 чи Ту-160, ті, що виступають носіями дальніх крилатих ракет типу Х-555. Цього чомусь не трапилось. Судячи по постійності повітряних тривог, яка зараз там у нас є, і їхній короткотривалості, судячи з усього, росіяни зараз постійно піднімають у повітря свої бомбардувальники Ту-22, М3, які можуть носити
крилаті ракети типу Х-22 по-своєму небезпечні, тому що там тривалість польоту до цілі триває максимум 10 хвилин, там буквально часу вибігти у сховище. Ну, але очевидно, вони поки що так от патрулюють в районі Курської області і просто наближаються до настільки критично близької межі, що наша протиповітряна оборона вимушена там оголошувати повітряну тривогу. Росіян насправді немає настільки точних ракет, щоб вони могли ударити настільки компактну ціль, як висловлюючись сленгом росіян, центри при ухваленні рішень в нашому рядовому кварталі. Ну, знаєте, по їхнім тим, як там кругове відхилення від цілі, от там Кабмін і ті всі комплекс будівель біля Банкової, ну це занадто, знаєте, компактна ціль. Вони, знаєте, аж занадто маленько, тому як там, якщо росіяни захочуть туди влучити, вони туди, в принципі, не влучать. Якщо, знаєте, це якщо там при купі там факторів в стилі протиповітряна оборона не впоралася, зенітники не побачили, пілоти на винищувача так не побачили. Ну, коротше, це фантастичний сценарій, що росіяни, в принципі, можуть ударити по урядовому кварталі в центрі Києва. Що був зроблений висновок там нашими західними партнерами, що росіяни можуть таке втнути? Ну, судячи з усього, з інтенсивності цих істерик, які влаштували російські пропагандисти, особливо після, ну, схоже, фейкового вбивства так званої Дар'ї Дугіної чи Платонової, як її там правильно, що там забулося ж в істериці, що центри прийняття рішення. Ну, просто інших слів люди ці не знають, і перше, що їм спадає у голову, кричати саме таке, тому і наші західні партнери припускали саме про удари по урядовому кварталу. Це взагалі сумасшедший дум? Для мене було показове інтерв'ю. Я не пам'ятаю зараз, як цю жіночку звуть. Вона очолює цей союз солдатських матерів, яка, в принципі, пам'ятає, як вони працювали проти радянської системи, коли почалася війна в Афганістані, 79-80 рік, потім Перша чеченська війна і зараз. Так ось, вона розповідала про те, що матері і дружини сучасних військових російських, які воюють в Україні, вони бояться піти навіть в військову частину, написати заяву чи запитатися, що і де знаходиться їх там син чи чоловік. І тому в цьому сенсі Путіну вдалося фактично створити таку біомасу з росіян. Я розумію, що вони і раніше не були доволі вольнолюбним народом, як таким. Чи, ну, народ – це взагалі складно до росіян таке, застосовувати таку дефініцію. Так ось, зараз вони є атомізованими, фактично біологічними сущностями, які не здатні захистити навіть найдорожче, що в них є, власних дітей. І тому сподіватися, що якісь там мільйони чи там сотні тисяч вийдуть на вулиці, це марно. Ми не бачили мільйонів чи сотень тисяч, коли почалася ця безглузда для росіян, передусім, війна. І, власне, зараз от про цю можливість подорожувати Європою, ну, я абсолютно не впевнений. Я думаю, що інші речі можуть розхитати Російську Федерацію. Це нездатність Путіна тримати силою штиків ці окраїни, і найголовніше ті республіки, які є контрибуторами в загальний російський бюджет, або грошима, якими вони можуть купувати лояльність. Ну, передусім, безумовно, ми подивимося на Чечню, яка є фактично тримає в заручниках всіх інших росіян і отримує занадто багато ресурсів. Тобто, мені здається, це найголовніші речі: оці протиріччя між регіонами, неможливість жити навіть на мінімальному рівні. Я маю на увазі жебрацтва, там неможливість доступу до якихось таких базових благ в Російській Федерації. Це буде причиною. Жодним чином не можливість бути в цивілізованому світі. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.